Сумно выблесне шлях, небо зорко з туману, і відкриється знов подорожжя життя. Забери мене в світ золотого з-подману, де невизнаний горич і соль почуття. Скільки ліпших часів у потайності серця проплило і згубилося стречі весло. Ей, чия ж гэта вудочка в снежнім озерці, із якого ж Дунаю її принесло. Над огромнистой тишею крылья святая и галинка вербы заинела в журбе. Як же гэта, што мне не судили вяртання, каб застаться в огромной